Коли Тайнер говорить про педагогіку і про духовну науку, яка має впливати на педагогіку, він якраз і говорить, що ми повинні починати з розуміння того, а чим є людина. Да? Який її антропологічний образ? Це його вислів, антропологічний образ. Як, власне, да, ми людину розуміємо як ціле? Його якраз претензія до сучасного тренду в психології, вплив Маха на те, що ми маємо подолати психофізіологічний дуалізм і сказати про те, що психіка – це прояв матерії, тобто те, що пізніше будуть називати натуралізмом, а в плані підходу до розуміння цілісності людини – монізмом. Отже, монізм говорить, що є ось, власне, тіло, фізичне тіло, і психіка – це є прояв фізичної, уточнення, біологічної реальності, да, якою є людина. І, власне, в цей час розвивається експериментальна психологія, яка рухається в тому, щоб показати, яким чином і що впливає, які матеріальні процеси, які відбуваються в організмі людини, впливає на ті чи інші психічні реакції. Тобто в цей час якраз жив там Павлов, да, формується так звана наука рефлексологія. І психічні процеси починають пов'язані питаннями неврології. І далі буде вже сказано в класичному, то от в ленінському матеріалізмі, що таке свідомість. Це прояв високоорганізованої матерії, тобто мозку людини. Все дуже просто. Це функціональний прояв високоорганізованої матерії. Штайнер говорить, якщо ми станемо на цю позицію, і він відстоює якраз процес оцієї лінії дуалізму людини. Так, людина є тіло, але людина є й душа. Класична тричленний поділ розуміння антропологічного образу людини. Це фактично те, що було продумано, да? В християнській традиції, особливо східнохристиянській традиції, але так чи інакше розуміння того, що людина є тіло, що людина є душа і що людина є дух, да? Це ми можемо сказати, що для Штайнера, він говорить, от, власне, душа – це те, що є зв'язковим між тілом і духом. Те, де розгортається усвідомлене прояви тілесного, і не тільки, і від чого розгортається духовне, яке проєктується психічно на рівні конкретної людини. І Штайнер те, що якраз часто і побаюються, да, ті, хто знайомиться з концепцією Штайнера, він, власне, вводить ці концепти, да, так званого ефірного і астрального тіла, підкреслюю, значить ця лінія, дивіться, тіло, фізичне тіло, воно базовим, і це є визначення, що немає дискусії між дуалістами і моністами, вони кажуть, людина є тіло. Яке тіло? Матеріальне або фізичне. Тобто людина, як все, що існує в фізичній реальності, є фізичним тілом. Яке так само може пізнаватися фізикою. На людину діють ті ж самі фізичні закони, які діють на будь-яке тіло. Ну, наприклад, закон земного тяжіння, він діє так само на людину, як на тіло. І Штайнер якраз вказує на, і він використовує, будучи представником того напрямку, який він заснував, антропософія, яка розбудовувалася в контексті, він сам захистив PhD по філософії, да, тобто він є вченим. Тобто не можна, це не то, що там, знаєте, людина, яка має хорошу освіту, яка є вченим, який захистив дисертацію по свободі волі. Тобто це є респект, ну, абсолютно, тобто не можна сказати, що це десь там фрік, який там вискочив, знаєте, невідомо звідки. Але перший його
можна так сказати, невеличкі успіхи він мав в середовищі теософів. Теософія – це, власне, те, що виникає, ну, засновниця якої є цього руху Олена Блаватська, в часи, коли Штайнер читає свої лекції, да, всім цим рухом рулить Ані Безант. І що не подобалося, принципово не подобалося Штайнеру? Це оцей гурізм, да, це ледь не релігійне поклоніння учителю. Це те, що слова там вчителя просто відразу догматизуються, всі намагаються відразу сприйняти це як абсолютну істину. Він каже, ні. Все, що, про що я кажу, воно зрозуміло, що воно не очевидно, виходячи із емпіричної науки і навіть раціональної науки, тому що те, що відкривається як знання, воно так само може отриматися через інші джерела, і він це називав тайнобаченням. Так? І от цей термін «яснобачення», російською «ясновидіння», ми відразу, це, але дивіться, ми беремо це слово. Бачити – ясно. От те, що цей термін, він став характеризувати групу якихось дивних людей, да? Для взагалі-то цей термін, коли ясно бачити, бачення, да? Це бачити ясно, а якщо ви бачите ясно, ви можете ясно судити, тобто формувати ясне судження. І з точки зору Штайнера ми можемо формувати ясне судження лише тоді, коли ми отримали інформацію і як емпіричні суб'єкти через органи чуття, опираючись на наш досвід, на нашу уяву, на наше переживання, ну і багато-багато чого іншого. На наше логічне розмірковування, але він говорить, цього недостатньо, тому що ми маємо опертися на те, що ми ясно бачимо, але до якого ми не можемо прийти раціонально або побачити емпірично. Воно відкривається, да, через те, що ми формуємося і тренуємося як ясновидці. Як ті, які... І от якраз він вводить, я зараз цього торкатися не буду, він вводить якраз ось концепцію так званих чакр. Да? Він говорить про те, що вони поступово розкриваються, і людина стає більш свідомою. І якраз він і каже, ідеалом, ну, для нього ідеалом людини, що це, і він каже, що це процес тривалий, що це процес, який вимагає зусиль. І в результаті, коли людина досягає яснобачення, то вона отримує ясно знання, ясно судження, ну, можна додавати, да? І тоді, принаймні для неї, все краще зрозуміло, ніж, наприклад, для інших. І тому він каже, таким способом до цього яснобачення повинні рухатися всі і кожний. Тобто, самий по собі ідеал ясного бачення, ясного розуміння, ясного судження, він сам по собі, навіть педагогічний ідеал, так само виглядає досить привабливо. Але коли, наприклад, ми, вивчаючи біографію Штайнера, у якого були там якісь видіння, да, якісь прозріння, але що, будучи вченим, він їх охолоджував, транслював їх, певним чином упаковував, транслював їх, і він постійно казав, що про свій духовний досвід не потрібно говорити на лекціях на широкий загал. Те, що ви говорите на широкий загал, воно, власне, вже й повинно бути пропущено через те, щоб воно було зрозуміло тим, хто вас слухає. І він говорить, він використовує ці терміни, ефірне і астральне тіло,
Але якби він не виховувався, наприклад, не в теософській традиції, він міг би замінити це іншими, наприклад, іншими термінами, але що він схоплює? А потім Піаже і Выготский будуть говорити, говорити так само про подібні речі. Да, що відбувається, от, наприклад, якщо ми говоримо про перехід від немовля до дитини, відбувається якась якісна трансформація, де дитина починає, вона переходить від тілесного до душевного життя, а як позначити, що вона набула, що змінилося в її тілі, то фізичне ж тіло, ми просто бачимо, що вона зростає, вона ніяких немає, а що змінилося в ній як тілесній істоті, що призвело до цього якісного переходу. На другому етапі, коли людина зростає і стає свідомою, тобто духовною, да, ну це фактично синоніми, да? Свідом, що відбувається з її тілесністю, яких ознак набуває, нових якісних ознак набуває її тілесність для того, щоб вона стала свідомою. Йому потрібно було забезпечити ці переходи, тому що людина стає, вона є тілесною і діє, рухаючи своїми рефлексами. Вона стає душевною і рухається своїм, на основі своєї почуттєвої сфери. І вона є свідомою, і це все відбувається в тілі людини. Так що відбувається в тілі людини, коли, щоб ці переходи відбулися? І він, оці терміни, от вони лежали на поверхні в середовищі теософів. Їм треба ж було це пояснити. І коли він використовує ці терміни, коли ми це думаємо, ну це щось. Да, це... Але для нього була головна задачка. Підкреслюю, абсолютно раціонально. Як пояснити, що відбувається з тілом, з тілесною, можна сказати, оболонкою людини, коли відбуваються ці якісні переходи? Всього-навсього. І це можна замінити іншими словами, хоча сам Штайнер наполягає, що це найбільш адекватні. Да, це ефірне тіло, це більше, ніж просто фізіологічне, а астральне тіло – це емоційне тіло. Да? Емоційне тіло. І потім далі там вже розвиток в цій антропософській лінії різних типів тілесності, він розвивається дуже, досить активно. І якщо говорити про зміни, ну, на ефірному і астральному тілі, то те, принаймні, що я там чула, знаю, там, може це якесь загальне уявлення, що вони відбуваються досить швидко і в залежності, ну, як, типу, як погода, як дощ пішов, одразу раз і помінялись. Так. Але те, що я чую зараз, це те, що... глибокі зміни особистості тригерують якісь глибокі зміни на рівні астрального і фізичного. І для цього є ще якісь слова, які придумав Штайнер. І от тут у мене одразу не співпадіння. Ну, тому що... От я ж як я сказав, що це перехід не кількісний якраз, якщо ми з тілами, а якісний. От не було і стало. От йому треба це позначити. От... Я тоді ще раз уточню. Тобто, чи правильно я розумію, що це типу поступово, спочатку ефірне, а потім з'явилося астральне. Так. Бо знову ж таки, в моїй уяві і з інших якихось там джерел і загальне там якесь уявлення, що вони одразу є всі. Там 5-7, ну хто як. Так, але вони забезпечують перехід. Тобто, чи є вони, наприклад, от є тіло людини, так. Є тіло людини. І він каже, це тіло фізичне, ефірне і астральне. Але коли відбувається власне, ну от він якраз да, от виокремлює ці питання. Да, молочні зуби. Угу. Коли оцей період формування молочних зуб формується або активізується, давайте так, ефірне тіло. Десь на цьому переході, да, відбувається формування астрального тіла. Тобто,
коли ми здатні до власного судження, це означає, що у нас є активізоване астральне тіло. До нього доступ не з'явився. Ну, тобто змінюється просто сама якість, да, цієї там, субстанції, оболонки, да, чи ми, що там. Умовно кажучи, вони є, вони просто активні. Він констатує, Штайнеру важливо було пояснити, як відбувається перехід. Як людина спочатку, будучи тілесною, потім стає душевною, а потім стає... Отут 0, 1 рік – це тіло і рефлекси. Як раптом стається те, що дитина починає говорити? От де цей перехід? Він каже, активізується ефірне тіло. І вона починає говорити. Як так стається, що дитина починає формувати власне судження? Активізується астральне тіло. Принаймні, якраз я намагався реконструювати лише по його лекціям, по педагогіці, да, і він якраз обертається навколо цих. Він не деталізує, він говорить, ну ми ж маємо, як педагоги, пояснити, як так стається. І в нього, власне, ось ці прив'язка, да, молочні зуби, зміни зубів, статеве дозрівання. От, і це ж, і зараз би ми зараз сказали, би, да, що це все гормональні зміни. Це все гормональні зміни. Чому батьки, чому педіатри кажуть, що коли у дитини не прорізаються зуби, або є затримка, да, що треба обов'язково йти, дивитися ще з ендокринною системою, там, і т.д. і т.п., і т.д. і т.п., тому що імовірно буде потім затримка в умовленні і, можливо, буде затримка в розвитку. Да? Молочні зуби. Да? І так само зміна зубів повинна відбутися, от, власне, цей період. Якщо щось, або раніше, або пізніше, значить щось, так? Так само і тут. Навіть до школи в перший клас по Штайнеру можна приймати дитину, в якої змінився хоча б один молочний зуб випав. Тоді дитина готова вже прийти в перший клас. Тобто, у нього є прив'язка. Так, реально. Звичайно, в прямо одна за знак, прямо прописано. Тобто, Штайнер це теж пояснює тим, що тут дитина з'являється вже певна воля, яку вона може докладати до того, щоб навчатися, бути більш посидючою. Він використав термінологію теософську. Розумієте, яка з'явилася проблема? Просто його, в першу чергу, його лекції не були популярними. Але вдячних слухачів він отримав серед теософів. І він використовував цей термінологічний ряд, в тому числі. І коли він розвивав, власне, свою це науку тайнобачення, да, або духовну науку, то він, власне, опирався на цей термінологічний ряд так званої квазі-езотерики, яка була запущена теософом. Він же ж міг, наприклад, будучи філософом, почати використовувати термінологічний ряд, там, не знаю, там, гегелівської філософії. Да? А він обирає, що вона є недостатньою, тому що вона не говорить про активізацію оцього третього. Да? Тобто, що важливо, і до кого він апелює? Да? До цього віталізму, який від Артура Шопенгауера, да? Інстинкт, чуття, почуття, а з його точки зору якраз західна філософія рухалася шляхом раціоналізації, тобто коли чуттєва сфера прибиралася. І, власне, ось це чуттєва сфера, яка концентрується, умовно кажучи, не в мозку, мах, ну і, власне, весь манізм говорить. Свідомість – це прояв високоорганізованої матерії, тобто є мозок, і породженням мозку є свідомість. А він каже, цього недостатньо. Породженням нам дає якесь знання, те, що породжується не тільки нашим мозком, але, наприклад, нашим серцем. Це почуття. Про це ж Ушинський також говорив. Да? Тобто чуттєва сфера, вона є більш важливою, ніж раціональна. В контексті чого? Тому що саме те, що почуття, це те, яке найбільш ефективно спрямовує нашу волю. Ми можемо все прекрасно знати, але знаючи, що ми маємо робити, не робити цього. А коли ми це відчуваємо, що це нам важливо, що це є
то ми докладаємо туди свою волю. І тому, власне, повернення в педагогіку цієї чуттєвої сфери, і це, власне, про це, на цьому так само ґрунтується педагогіка Сухомлинського. Да, тобто навколо чуттєвої сфери, яка була начебто, підкреслюю, якщо ми, наприклад, говоримо про, дивимося, розвиток раціональної філософії, яка була, рухалася від Декарта, ми не знайдемо там, знаєте, так, редукції чуттєвості. Але в популярному його застосуванні це відбувалося. А чому? Тому що так сталося, що розум почали асоціювати з головою. Так? Почали чомусь асоціювати з головою. І коли оцей іде, коли ці ідеї починають в позитивізмі реалізовуватися, а коли я навчався в університеті, то мені єдине, що за весь період, якщо ми говоримо про філософську традицію, єдине, що я просто не міг зрозуміти, як так сталося, що це стало частиною філософії, це був позитивізм. Я читав Конта, читав Спенсера, Маха, там шлі, боже, думаю, це, ну як можна так примітивно, да, розгляд, ну це був, просто був жах якийсь. І, але позитивізм, він, головна його була, що ми маємо все пояснити, опираючись на позитивну науку. А позитивна наука – це те, що опирається на наші органи чуття. Але Штайнер говорить, крім органів чуття, є почуття, які не опираються на те, що ми бачимо. Тобто не всі наші почуття пов'язані з тим, що ми бачимо, чуємо, нюхаємо там і т.д. і т.п. І от, власне, цю, можна сказати, антираціоналістичну філософію, яка боролася проти голови, вона акумулювалася в волюнтаристичній цій лінії, так, де воля і уява була центральним центром, да, цієї філософії. Шопенгауер, Ніцше, Зімель, Анрі Бергсон, так, про те, що я говорю. І, власне, він знаходився в цьому крилі. І тому для от, те, що він якраз і говорить, що зараз, на даний момент, педагогіка, краще, психологія, на яку опирається педагогіка, вона є матеріалістичною. І тому все, що відбувається в масовій школі, з мінімальним ефектом, де діти страждають, так, пов'язано з тим, що ми дивимося на дитину занадто механістично, по-гердеровськи. Розм'якчили, заклали. Отримали на виході нормальний результат, ну більш-менш, так, стандартний варіант. Так, от шаблонний варіант, так, от. Те, що, а він каже, ми повинні повернутися, власне, до ідеалізму, де ми розуміємо, що людина – це не тільки тіло, а що душа пов'язана не з фізичним тілом, а з іншим типом, більш тонким типом тіла. Та? Дух пов'язаний з більш іншим тонким типом тіла. І таким чином ми повинні відновити, як мінімум, дуалізм, коли ми відділяємо дух і матерію, і ми повинні рухатися тим, щоб... Яка проблема в дуалізмі? Що Штайнеру не подобалося? Навіщо він ці речі? Незрозумілий перехід. Незрозуміло, як дух і матерія існують разом. І тому йому потрібно було ось ці переходи. Так? Що як... нам потрібно... утоншення тіла для того, щоб продемонструвати, як душа і дух впливає на це тіло. А чому це важливо? Тому що воля – це те, що реалізується в нашій діяльності, а величезна кількість нашої діяльності пов'язана з нашим тілом. Коли нам щось треба зробити, ми повинні фізично перейти з точки А в точку Б. Наприклад, що має зробити учитель?
Він має прийти в школу, зайти в класну кімнату, в якій будуть сидіти учні, розпочати цей процес, він повинен говорити, думати, дивитися. Ну, коротше, багато що має бути з ним відбуватися, і це все пов'язано з тілом. І тому він вирішував цю задачку. Ми повертаємо ідеалізм, ми перевзнаємо, але нам потрібно все одно пояснити. І саме головне, чому нам важливо це пояснити? Тому що від цього залежить. Тому що, добре, ми можемо сказати, дух, тіло, про дорослу людину. А з дитиною, якщо ми будемо апелювати з трьохрічною дитиною до її свідомості, за що якраз Руссо критикує Лока, він каже, Лок створює свою, ну хоча він трошечки вульгаризував Лока, він каже, Лок пропонує свої підходи по вихованню, начебто перед ним свідома істота. Руссо говорить, дитина – це не маленький дорослий. Дитина – це етап формування людини. І ми повинні опертися на те, що відбувається на цьому етапі. І геніальність Руссо полягає в тому, що для того, щоб потім вона стала людиною раціональною, а це може лише доросла людина, перед тим вона має стати людиною чуттєвою. Да? Перед тим. І коли у неї буде розвинута чуттєва сфера, тільки тоді вона може бути справді раціональною. Тобто це оце припущення, воно, ну, Руссо, да, підкреслюю, при всіх дивностях, да, самого Руссо, і при тому, що він був антипедагог, тобто він своїм життям, і він показував тому, він прямо суперечив того, що він пропонував як свій ідеал виховання. І от Штайнер якраз і вирішує цю задачку. Добре, ми опиралися на психологію, яка говорить, що є певний манізм. А як же ж так стається, да? Як, що впливає на те, що в тілі людини немає цього, непомітно цього і цього, коли вона, коли їй 5 місяців. І вже коли Виготський і Піаже експериментально демонструють те, що, а вони сучасні, ну, молодші сучасники Штайнера, да? Молодші сучасники. Штайнер, якому він помер? 23-му чи 24-му, зараз щось вилетіло. Виготський в 36-му, здається. Але вони опиралися вже, власне, на психологію. І далі якраз він каже, добре, ми зрозуміли людину як ціле, але людина, вона формується поступово. І фактично, бачите, сам Штайнер, він показує, що це рух, ну, от після цього, так, своєрідних семирічок. Тобто кожен наш наступний етап – це плюс 7 років. І що Штайнер говорить, і це зараз так само загальне місце сучасної педагогіки. От, ну, та, яка ми зараз. Наступний період, а у випадку Штайнером наступна семирічка, вона опирається на попередню семирічку. І якщо у нас в попередній семирічці ми припустилися якихось фундаментальних помилок, то це обов'язково, говорить Штайнер, вплине на наступну семирічку життя людини. Тобто, якщо в 27 років людина не стала дорослою, а далі залишається з дитячоподібними рисами характера, інфантильні, те, що називається, так? Це означає, що були проблеми, да, в попередній семирічці. І він каже, багато що розкривається в 27 років, формується через ці семирічки. От в ці три ключових періоди. Ось оцей період є, ви знаєте. І дивіться, це період, фактично, сім'я, тобто сімейне виховання, садочок і школа, так звана середня школа.
І що ми, тобто фактично, да, що це, ось дивимося, да, і поступово формується. От. Ми як звикли, ми дивимося, да, якщо дивимося інтелектуалістично, що Штайнеру не подобалося. Тобто для нас начебто інтелект – це вершина. А він каже, дивіться, інтелект формується. От виникає 0-0 до молочних зубів. Це рік. Формується інтелект. Перший період – це формування інтелекту. Наш педіатр нам говорила, коли є низький ТТГ-гормон, тобто мала кількість, ну, те, що лікується йодом, да? В цей період до статевого дозрівання фактично щитовидна залоза відповідає за розвиток інтелекту. Низький вміст йоду може призвести до з певних стадій розумової відсталості. Та? Тому інтелект формується, і дивіться, Штайнер без цього, да? він каже, дивіться, інтелект формується ось на цьому періоді. А в період 7-9 років формується те, що він називає воля. Да? І от, власне, і це дуже схоже на Руссо. І в період статевого дозрівання формується почуттєва сфера. Почуттєва сфера. Тобто, і він говорить, що кожен наступний етап – це те, що називається ця метаморфоза сил. Людина розвиває, розвиток людини – це в першу чергу розвиток її, ну давайте скажемо, енергії. Її сила – це те, що, коли людина говорить, ми метаморфоза сил, людин розвивається інтелект, і людина може бути, ні, вона користується інтелектом, і ми тоді кажемо – сила інтелекту. Отже, в прояві інтелекту є міра вираження інтелектуальності в силі його прояву. Да? І тоді, наприклад, як працює тест IQ? Тест IQ ділить на три групи за силою інтелекту. Слабкі, середні, високі. І що саме цікаве, про це говорить... Тобто IQ критикувалося просто неймовірно, що це важливо, неважливо, і всякі різноманітні речі. Але яка є... Тобто, коли закладається інтелект, ви можете посилити інтелект за рахунок в тому числі педагогічного впливу лише невеликому діапазоні. Тобто, якщо інтелект низький, то ви його не зробите високим. Якщо інтелект низький, ви можете його зробити вищим в межах низького або середнім по нижній межі. І це певним чином детермінація, да, пов'язана з цим періодом розвитку. В процесі, коли відбувається зміна зубів, і тут фактично дитина починає що? Вона починає послуговуватися мовою. І мова, рівень розвитку мови і мовлення часто прямо корелюється з розвитком інтелектуального розвитку. І що ще важливо? От коли, наприклад, в цей період в садочку ми хочемо, щоб дитина щось зробила, доклавши власні зусилля до тих пір, до 7-9 років, коли, власне, починає формуватися до цього періоду воля, Штайнер говорить про те, що це абсолютно безсенсово. І це, до речі, також в дослідженнях психологів, да, фактично демонструється. На цьому період, але якщо, наприклад, розвивається інтелект, що відбувається? Чому повинен бути поряд дорослий? Тому що відбувається
компенсація волі, якої немає або якої майже немає, волею дорослого. Тобто, що це означає? Дитина хоче їсти, це інстинкт, але вона не може собі приготувати їсти, бо немає такого воління у дитини. Тобто вона не може забажати приготувати собі їжу. Якщо батьки хочуть вчити дитину, то що вони роблять? Вони докладають свою волі, що і кажуть, візьми мисочку, насип туди якихось там пластівців, а ось молочко, залий його там і т.д. Тобто відбувається, ми привчаємо, але ми даємо те, що називається, забезпечуємо, компенсуємо тої волі, якої немає, бо майже немає, волею нашою, тому що ми вважаємо, а, що їсти потрібно, бо це життєво необхідна проблема, потреба, але те, що ми хочемо, щоб дитина потім готувала собі сама, ми її привчаємо це робити, і вона буде це робити, коли в неї з'являться воля. Все досить просто. Наступне, наприклад, ми, Штайнер говорить, немає сенсу до цього часу дитину, наприклад, проводити так звані колективні ігри. Тому що до тих пір, поки рухаючись з цього до цього періоду, коли і статеве дозрівання стає ось цим от поворотним моментом, тобто в цей період відбуваються індивідуальні ігри, і дитині не цікава колективна гра, якщо вона її не розпізнає, як гра, яку, гратися, в яку вона хоче. Тобто от як дитина в 3-4 роки, я дивлюся по собі, йому, Марку, цікава взаємодія з іншим, коли він думає, що це вся гра відбувається виключно для нього. Якщо він розуміє, що треба поділитися своєю іграшкою, коли він хоче гратися, він абсолютно незадоволений цими речами. І він намагається відразу вийти з цієї гри. До тих пір, поки все діє за його правилами, то є все нормально. Хоч цей період починає формуватися здатність до колективної гри, а тут вона стає, має стати певною життєво необхідною потребою. Чому? Тому що з'являється почуття, і в цей час дитина здатна усвідомлювати свої почуття і їх проявляти. Тобто вона здатна дружити, любити, ненавидіти, там, ну і багато-багато чого іншого. Так? Не роздратовуватися, як маленька дитина, а саме проявляти почуття. І з точки зору і Штайнера, в нормі в цей період, що дитина має бажати соціальної взаємодії. Якщо цього немає, значить виникла проблема на цьому періоді. Мені цікаво буде ваш коментар з приводу навчання через гру в молодших класах. Навчання через гру, з точки зору Штайнера, в цьому і в цьому періоді от, не можна, тобто це єдиний можливий ефективний спосіб, в якій відбувається процес навчання? Ну, дитина не грає. Ну, в неї гра тільки тоді, коли це гра навколо неї і для неї. Так. А в школах чи в садочках це колектив. Ну, то, ну правильно. Але, наприклад... Чи є така гра, яка є для всіх і для кожного одночасно? Що це за гра така? Ні, так просто таку, якщо вихователь в групі там 3-4-річні діти, і він хоче організувати колективну гру, ну це проблема вихователя. Дітям буде це важко і травматично. От про це. Да, тобто вони можуть, це може відбуватися в єдиній, але якщо ви бачите, да, от що відбувається, наприклад, є колектив, дітей садять за один столик, і вони, наприклад, цей момент малюють. Вихователь організовує це разом
А дитина, дитини цікавить лише те, що стосується її. І якщо, наприклад, в якийсь момент, коли вона малює, їй потрібно віддати олівець іншій дитині, бо це передбачається правилами гри, вона буде незадоволена. Тобто, це можна зробити, але це потрібно робити пізніше, коли є воля. Тоді вона може зробити, тобто зрозуміти, що в даний конкретний момент вона бажає це зробити, навіть якщо вона цього не дуже хоче. Да, те, що це і Піаже, і Выготский називають період егоцентризму. Егоцентризму. Навчання через гру, вона ж передбачає не лише як це, спільну діяльність. Тобто вони навчаються через індивідуальну гру. Якщо ми візьмемо там того ж Фрьобеля, да, в нього, ну, він є таким основоположником цієї штуки, як навчання через гру. То там воно організовується таким чином, що вихователька надає дитині можливість, усім дітям можливість обрати якусь свою гру. Вони розходяться за своїми іграми, а вихователі їх там думають, вони модерують, лише навіть не модерують, а фасилітують. Тобто на цій грі вони навчають їх там чомусь своєму, математиці, або розвиток мови, або ще щось. Там не обов'язково вона колективна. Ну, якщо в самому широкому контексті, да, після Хельзінгі він взагалі поставив, подивився на це, що культура це є ігровий прояв. Ну, дивіться, якщо, наприклад, от, що ми зараз робимо? Да? Зараз відбувається гра. У нас у кожного є ролі. І для того, щоб нам жити як біологічним істотам, не потрібно проводити час, слухаючи педагогічну концепцію Штайнера. Да? Тобто ця ситуація, в даний момент в нас відбувається породження того, що не потрібно для нашого біологічного виживання. Тобто ми породжуємо, ми працюємо з нашою свідомістю або з нашим духом, а і породжуємо певні, ми в даний момент відбувається породження культури. А це можливо лише тоді, коли символічно те, що відбувається зараз, є важливе для нас не з точки зору біологічного. Але коли ми кажемо про дитину, і називаємо це грою, тому що ми бачимо те, що робить дитина, воно не є тим, або точніше, воно є з нашої точки зору дорослих, щось несерйозне. Да? Щось є несерйозне. І тому ми кажемо, це гра, ми кажемо, не грай зі мною. Да, наприклад, там. Це означає, що щось відбувається, якась імітація. А Хельзінгі каже, давайте подивимося на те, що все є гра. Але навіть якщо ми з Хельзінгі не погоджуємося, і ми кажемо, що дорослі не грають, але коли ми скажемо про те, що можна дітей виховувати поза грою, то це призводить до фундаментального, можна сказати, негативного впливу на дитину. Тобто, отже, виховання і навчання через виховання, ну, принаймні, там, 7-9 років, от, рухаючи до цього, ми повинні використовувати, власне, ігрові моделі в вузькому сенсі цього слова. В вузькому сенсі цього слова. І тому якраз для Штайнера, для нього, ну, коли він міркує, от, навіщо ми навчаємося? Ми розвиваємо наші сили. Інтелектуальні, вольові, чуттєві. Ми розвиваємо наші сили. І він каже, якщо, умовно кажучи, ми говоримо про те, що доросла людина має розуміти фізику,
на тому рівні, на якому вона зрозуміла в школі, ну, каже, це абсурд. Дорослий повинен розуміти ті сфери, які він вивчав в школі, на дорослому рівні. А навіщо ж тоді те було вивчати в школі, якщо воно потім не буде, майже не буде використовуватися? А для того, щоб розвинути сили до інтелектуальної, волевої і чуттєвої сфери. І в нього, коли він говорить, що от в цей період, да, ось цей період, учитель повинен бути в першу чергу авторитетом, то він каже, що дитина часто може начебто не бажати вивчати біологію, але її, для неї учитель є авторитетом. Вона вивчає біологію з певним інтересом, а потім так стається, що це знання, на цьому знанні буде активізовано більш зріле знання в дорослому віці. Тобто він каже, що неправильно говорити про те, що школа має навчити те, що ми будемо використовувати в дорослому віці. Так не буває. Він каже, це нонсенс. Та? Школа повинна нас дати нам базис, а коли ми вже в свідомому віці, ми можемо на цьому розвинути більш досконалі уявлення про фізичне, біологічне, історичне, географічне і т.д. і т.д. і т.п. Так само те, що ми отримали в університеті, оце концепція навчання протягом життя. Те, що ми отримали в університеті, ну, в вищому навчальному закладі, коли ми навчалися і отримали диплом, то знання, які ви отримали там, ну, наприклад, я навчався на філософському факультеті, про Канта, про Гегеля, якщо я опираюся тільки на це знання і обертаюся навколо цього, то це з точки зору Штайнера є те, що я зупинився на роботу над собою, і це призводить до того, що я застопорився процес мого дорослішання. Тобто по цих сходинках треба продовжувати? Продовжувати, так. От, умовно кажучи, ви тут почали вивчати біологію, але отут, на кожному наступному рівні, ваше те, що ви знаєте про біологію, повинно бути на більш досконалому рівні, виходячи з вашого дорослішення. І ото ще дуже оцей важливий момент, да, що є у Штайнера, він помітив, а це фактично те, що ми зараз звали, це гормональні зміни. І він говорить, що в ці періоди відбуваються якісні зміни. І він прив'язує це до того, що коли з'являються молочні зуби, формується інтелект, він продовжує формуватися далі і далі. Тобто він тут починає формуватися. На цьому періоді, коли у нас відбулася зміна зубів у дитини, виникає воля і воління, і вона далі розвивається. Тобто розвивається інтелект, з цього періоду розвивається інтелект і воління. На цьому етапі виникає почуттєва сфера, розвивається інтелект, воління і почуттєва сфера, і вони розвиваються, ідучи. І тут, власне, оцей важливий момент. Да? На цьому періоді, от з цього по цей період, да? Відбувається виховання яким чином? Через наслідування. І коли для цього періоду говорять, що для того, щоб виховувати дитину в цей період, потрібно спочатку виховати себе. Тобто, фактично, дитина в прямому сенсі наслідує те, як ви себе поводите, як ви говорите, як ви реагуєте на ті ситуації і багато-багато чого іншого. І що саме цікаво, дитина наслідує вас, але вона виховується, наслідуючи вас, але це наслідування не є прямим копіюванням. Не є прямим копіюванням. Тому що в протилежному випадку було би так, щоб всі діти, які народжуються одних батьків, вони були б ідентичними копіями один одного. Так же ж не буває. Буває навіть з точністю до протилежного. Але тут важливо не те, що
дорослі говорять, а те, як вони діють. Тобто тут сприйняття, ну, можна так сказати, через наслідування, і воно відбувається, можна сказати, певна реакція, і вона відбувається в унікальний спосіб. Тому що кожна людина, ці сили, які присутні в людині, вони активізуються в різний спосіб. На періоді 7-9 років це авторитет. І для Штайнера важливо, от коли це вже період шкільний, і якщо для дитини учитель не є авторитетом, а авторитетом це означає, що дитина довіряє цій людині, і вона хоче бути поряд з цією людиною тривалий час. Ну, власне, шкільного навчання. І Штайнер якраз говорить, коли учитель знаходиться в позиції авторитету, сам Штайнер не говорить про це, але ми в попередніх про Піаже, коли ми говоримо про Піаже і Виготського, це період так званої ідентифікації. Да, тут наслідування або ототожнення, а тут ідентифікація або формування ідентичності. Тобто авторитет учителя говорить про те, що я довіряю цій людині, і тому я роблю все або майже все те, що ця людина хоче від мене. І от якраз оце виникає, ну, якщо навіть дитина не може зрозуміти там, в період там, 7-9 років, то це все пов'язано з зубами, да, чому 7-9 років. Да? Коли повна зміна зубів відбудеться, це ж от в цьому діапазоні відбувається. Да? А коли, в мене формується воля, саме авторитетний, він визначає, він каже, давай ми твою волю, твою увагу, да, твій час спрямуємо на арифметику. Навіщо дитині ця арифметика? Вона не знає. Але ось цей учитель, оцей дорослий, який любить дитину, який любить свою роботу, викликає в неї довіру, і вона робить це на довірі. Тому що тут немає власного цілепокладання. І тому тут важливо, і тому Сухомлинський говорить, що в період початкової школи, це 7, 8, 9, 10 років, ну, якщо, наприклад, в радянській школі, да, 7, 8, 9, плюс 4, опускаємося там 6, 7, 8, 9, да? Коли 9, коли 10, в залежності від того, там, коли дитина пішла в школу. А тут, він говорить, має бути не вчитель, а вихователь. Не вчитель, а вихователь. І цей вихователь, він повинен бути цікавий дитині. І вона буде робити те, що хоче від неї вчитель, тому що вчитель знає, що потрібно цій дитині. Чому? Тому що він виховує те, що в ній приховане від природи, і те, що буде важливо для неї вже в наступних періодах. В наступних періодах. І тому в цей період авторитету, на навчального контенту, ось те, власне, те, що має знати, він, ну, скажімо, от в Штайнер говорить, дитина точно навчиться читати. Точно навчиться читати. Навіщо ви вирішили, що її треба вчити читати в 6 чи в 5 років? Коли ви працюєте з її мовленням, да? От вона говорить, казки розповідає, те, п'яте, десяте, 25-те. В результаті процес написання, бажання писати, виникне з навику малювання, а процес, наприклад, читання буде виникати внаслідок говоріння, послуговування власною мовою.
Так? Тобто він якраз, у нього така цікава судження, він говорить, що діти, які розмовляють діалектом, на діалекті, є набагато краще сприймають граматику мови, тобто як вона організована, ніж ті діти, які з інтелігентських сімей і відразу починають говорити літературною мовою. Літературна мова, наприклад, в німецькій мові діалекти були, вони настільки різноманітні, от такого різноманіття діалектів, крім, наприклад, там Закарпаття, в Україні немає. От такого, знаєте, от. Але він вважає, що дитина, рідна мова дитини, це мова, якою розмовляють батьки, а батьки розмовляють на діалекті, а не на чистій літературі. Мови через мовлення, воно формується, і коли воно сформоване, процес, коли дитина починає читати, він якби то підпирається органічно. Коли Даша почне потрібно читати? Ну, в кінці першого класу вони вже всі читають, але за вальдорфською педагогікою в садочку саме вони не приділяють час саме читанню, як в багатьох садочках інших. Тобто це вже завдання першого класу, але перший семестр першого класу – це повністю казки і образи творчого мислення, тому що вважається, що саме в цьому віці дитина здатна сприймати казку в її повній красі, в повному обсязі. В неї ще немає цих шор, які не дозволяють нам повністю піти в світ уяви. А ось в 7 років ці двері вже трішечки зачиняються. Так. Ну, вже перестає дитина так сліпо вірити в чудо і вже немає такого щирого доступу до світу уяви, коли всі герої казки для тебе можуть просто оп і зійти ось сюди прямо перед тобою. І тому вважається, що вік 6-7 років – це все про казки, про дивовижне, про сприйняття серцем і про передачу того, що ти почув, і замальовування цих образів в зошиті, малювання форм, ну тобто все. Але наприкінці першого класу вони вже всі, в принципі, починають читати, як ну, те, що ви сказали. Да? І, власне, читання з точки зору Штайнера і, до речі, потім Сухомлинського, воно повинно стати як природній. Тому що перед цим, і тоді, коли ви були занурені в цей казковий світ, коли ви читаєте, тобто яка проблема, і про це і Штайнер говорив, і Сухомлинський, це так звана проблема механічного читання. Коли дитина читає і не розуміє, що вона читає. Тому що перед тим, як почати читати, в неї повинно бути розвинуте мовлення на основі ось цієї казкової образності. І тоді читання в ідеалі повинно починатися так само з казок. Так, і дитина хоче захотіти почати читати. Це дуже важливо. Навіть потім в іноземній мові, ну в англійській, коли викладається, перший рік він ніколи не про читання. Він завжди спочатку про гру, про хендмейд, крафти різні, про те, щоб дитину зацікавити, і тоді вона вже буде готова і хотіти почати читати і іноземною мовою. Тобто це завжди про те, що має з'явитися цей імпульс зсередини. Тобто вчитель має створити таке середовище, де цей імпульс природньо народжується, і тоді він буде реалізований набагато краще і легше, і в задоволення. І, до речі, в контексті якраз штайнерського підходу, вальдорфської педагогіки, з точки зору Штайнера, ми далі також будемо про це говорити, якраз іноземна мова, да, вона повинна вивчатися з раннього періоду, тому що коли ви розвили рідне мовлення, і воно, і ви дитина формує діалектом, ви вже починаєте працювати з літературною мовою, а він чує інші діалекти, і ви починаєте підключати, наприклад, французьку мову, як було в вальдорфській, ну, в перших школах, то якраз дитина в контексті якраз оцієї образності, фантазійності, уявності, вона розуміє краще багатство цієї мови, коли вона бачить і розуміє про те, що одне і те ж саме предмет можна позначити в різний спосіб, в різних мовах. І, власне, якщо ми говорили попередніх, скажімо, від Яна Мосокоменського, всі там, Руссо, Пісталоці, Фрьобель, Дістервік, вони вважали, що іноземну мову потрібно вивчати якраз 14-15 років. Коли вже ви починаєте понятійно мислити, тоді ви мову вивчаєте з логічної точки зору, да, через її структуру.
у Штайнера підхід в тому, що щоб краще і більш багато використовувати власну мову, потрібна іноземна мова, яка дозволяє пояснити, продемонструвати дитині, що один і той же самий предмет може пояснюватися, і це красиво, і це у вигляді гри, да? Коли той же самий предмет позначається, по-іншому вимовляється. Вона ж не розуміє, що вона вивчає іншу мову. Це пізнання іншого світу. Це пізнання іншого світу. Тобто, фактично, іще з'являється один фантазійний світ. І тому іноземною мовою на оцих от періодах не вчать читати і писати, а в першу чергу говорити. І це гра, і це все опирається на уяву і фантазію. Тут якраз важливий момент, про що так само Штайнер говорить, і це, власне, підтверджується вже Піаже і Выготским, що судження виникає тоді, після процесу статевого дозрівання, і в цей час дитина стає неймовірно критичною. В цей час перестає діяти авторитет. В цей час починає формуватися власне «я». І що, до речі, важливо? Чому цей період є важливим? Тобто авторитет долається, але дитина прив'язана до учителя, да, прив'язана до цього авторитету, і вона може ставити під сумнів те, що він говорить. Вона може формувати своє «я». Але що важливо, що ці судження, да, вони власні судження, да, вони все ж таки опираються навіть всупереч тому, що вчилися на попередньому етапі, да, але опирається на те, що було закладено педагогом на попередньому етапі. Наприклад, чи в процесі формування «я» дитина, наприклад, захоче там спробувати наркотик, да, чи скаже, що я можу це зробити, але не зроблю, залежить від попереднього етапу. Так? І, до речі, коли ми говоримо про авторитет, це в ідеалі має стосуватися і батьків, і учителя. В ідеалі. Тобто на цьому періоді ідеальний варіант, що батьки є авторитетом для власних дітей. І ось на цьому періоді, да, то фактично з 14-15 починає формуватися судження, і якість власного судження формується до 20 років. В 20 років вважається за Штайнером, коли проходить ця семирічка, людина оволодіває здатністю власного судження. Тут вона експериментує, тут вона протестує, але і в якийсь момент, що відбувається, і про це і Піаже, і Выготский говорять, в цей період дитина починає, точніше, підліток починає розуміти, що поряд з моїм «я» існує інше «я», яке також має своє судження, часто протилежне моєму. В цей час вона розуміє, що дорослий, який на попередньому етапі був для неї авторитетом, він має своє судження, а я можу мати протилежне його судженню, але це буде моє власне судження. І от чому в цей час, говорю, власне, виникає, наприклад, може виникнути почуття дружби. Тому що в цей час відбувається формування власного «я» і усвідомлення власного «я» як відмінного від «я» іншого. І нам може подобатися чи не подобатися, але ця річ, ми можемо сказати, що вона плюс-мінус експериментально підтверджена. І для Штайнера він каже, що якщо ви почнете, ну от є ж такі в контексті розвитку, починаємо формувати власне судження дитини на цих нижчих періодах. Він каже, що це є погана ідея.
Тому що коли на цьому періоді ми кажемо, що «а як ти вважаєш?» Ну, «я вважаю так-то». «А як ти вважаєш?» «А я вважаю так». «Ну добре, я тоді підтримую твою точку зору». Він так, окей. То що ми робимо? Ми свідомо ми займаємо позицію знищення нашого авторитету. І насправді це ситуація, коли дитина вчиться робити не так, як хочуть від неї дорослі, але вона це робить не з позиції власного усвідомлення власного «я», як власної дії. Тобто ми її починаємо розглядати як маленького дорослого, а не як дитину. Так. Тобто, іншими словами, до періоду статевого дозрівання власне судження, і тут Штайнер, він, ну, це підтверджується педагогічною психологією. Для Штайнера важливе, я хочу ще раз на цьому наголосити, що оцей період, який займає якраз шкільний період, він важливо, щоб сили розвивалися, опираючись на здатності. Отже, важливо наголосити ще на цьому слайді, так, що розвиток, оцей поступальний розвиток дитини, підлітка, юнака, молодої людини, дорослого, які рухаються, і це помітив Штайнер, оціми сими річками. Так? Ми ж в повсякденному такому, знаєте, квазі-езотеричному, ми знаємо, що кожні 7 років відбуваються там зміни які. І от він якраз говорить, що кожні 7 років відбувається якийсь фазовий перехід, да, в процесі нашого дорослішання, і він якраз і вказує, що запорука нашого розвитку і рух, і перехід в кожної семирічки, якість на кожної наступної семирічки залежить від якості попередньої семирічки, а якість попередньої семирічки опирається на попередню семирічку. І тому дуже важливий момент, да, щоб кожен етап розвитку він був якісно пропрацьований у відповідності до вікових особливостей попереднього етапу. Що, говорить Штайн, не можна випереджати і не можна затримуватися. Потрібно, кожен наступний етап – це те, що називається метаморфоза, переміна форми наших сил. На наших сил. Що повинен робити педагог? Спрямовувати ці сили, фактично допомагати їх вивільнити, опираючись на розуміння ось цих от вікових особливостей. Тобто, якщо ми розуміємо, що в 3 роки не просто не потрібно вчити дитину писати, а це є шкідливим, по одній простій причині, що в цей час процес писання, він нічого не дає для розвитку дитини, але точно може принести шкоду. І тому зараз в сучасній педагогіці так само є загальним місцем, що ми повинні враховувати вікові цикли кожної дитини, і вікові цикли кожної дитини є відмінними. І тому те, з чим бореться зараз Лариса у себе в школі з класно-урочною системою, якраз говорить про те, що паспортний вік часто не співпадає з віком індивідуального розвитку кожної окремої дитини. Да, Даша. Як ви вважаєте, ну, якби Штайнер викладав більше 100 років тому назад, чи змінилися зараз ось ці цикли вікового розвитку? Тому що, як мені здається, зі спостережень в школі останні там декілька років трішки прискорився цей розвиток. Зараз те, що діти проходять, наприклад, в 6 класі, воно раніше було більше притаманно, наприклад, 7-класникам. І здається, що вийшов ось цей шифт, і це потрібно врахувати. Ну, що ви думаєте? Ось мені просто цікава ваша думка. Так, дуже, от якраз Виготський, коли він формує свою цю класичну вже, да, зону найближчого розвитку, що насправді ми можемо припустити,
ці оцикли, ну дивіться, але навіть в часів Штайнера зуби, зуб з'являється у когось там, коли перший зуб з'являється? Зараз в 4 місяці вже перший. В 4 місяці. А в нього, а в іншого 8 місяців. Так? От ми бачимо, да, в два рази відмінності траєкторії руху. Тобто, якщо ми навіть прив'яжемо до фізіології, а відтак до розвитку, гормонального розвитку, так? Що впливає на інтелектуальний розвиток. Що повинен робити, якщо ми говоримо про педагогіку як мистецтво? Ми повинні враховувати в буквальному сенсі індивідуальні особливості кожної дитини. Чому? Тому що кожна дитина проявляється індивідуальність, і це аксіома. Якщо ми це не враховуємо, то в кінцевому висновку ми шкодимо дитині. Або ми не додаємо їй чогось, чого могли додати. І тому в вашому запитанні, якщо вік понижується, да, ну, сказав би Штайнер, оскільки людина, людська природа еволюціонує, значить, це нормально. Якщо там в якийсь момент вона доеволюціонує до того часу, що в один рік вона вже зможе читати, ну, значить, треба це врахувати. Це індивідуальна особливість. Тобто, дуже важливо з точки зору Штайнера не робити те, до чого дитина не здатна. Тобто, дивіться, сам Піаже, він приблизно говорить про ці вікові характеристики, але сам Піаже в 12 років, чи в 13 років, я вже зараз написав наукову статтю, прочитавши ці наукові статті, написали йому лист про те, що вони хочуть запропонувати йому очолити природничий музей, на що батьки відповіли, що цьому пану лише 12 років, і, на жаль, він не може очолити. Тобто є відхилення від норми в плюсі, те, що називається геніальність. Так? Тобто, і тому ми якраз повинні говорити для Штайнера, от що йому не подобалося в масовій школі, це орієнтація на усереднену, на статистичну, скажімо, більшість. І, до речі, в розвитку психології, якраз я паралельно зараз готуюся до курсу, який називається «Філософія психології». Тобто, коли потрібно те, що ми робимо з патології, тобто концептуальний філософський рівень з психологічних концепцій, так, потрібно зняти. І от Курт Левін, людина, з якої починається третій період розвитку психології, в якій ми зараз перебуваємо, так, це 10-20 роки, 20-го століття. Він якраз і говорить, що яка проблема сучасної йому психології, того другого періоду, да? Що чомусь вирішили, що статистична повторюваність, да? От ми беремо, наприклад, 10 дітей, або вибірку там, не знаю, там, по 10 дітей в Відні, Берліні, Нью-Йорку, там ще десь, проаналізували, і те, що повторюється в цих дітях, ми сказали, ми виявили психологічний закон. А все, що є індивідуальними проявами, вони є випадковими. Курт Левін говорить, чому ми так вважаємо? Індивідуальні прояви конкретної дитини, так само ми маємо пояснити, як певну закономірність людської природи. Він каже, як психологія діє в таких упередженнях. І, власне, Штайнер, він говорить про те, що, а педагогіка, вона давно вже почала говорити, що, перепрошую, якщо ми будемо працювати, орієнтуватися на середньостатистичного учня, на статистичного учня, а статистичного учня не існує. Завжди є індивідуальні учні. То ми, це призводить до того, що ми або перепрацюємо, або недопрацюємо по відношенню до конкретного учня. І от якщо ми працюємо на статистичного учня, пощастить лише тим учням, які індивідуально розвиваються в межах цієї статистики. А всі інші
От, наприклад, сучасна українська школа, от є так звана академічна обдарованість. І сучасна, звичайна, класична школа, вона ідеально підходить для 5% учнів. Ідеально підходить. Я, ну, часто говорять про діапазон 5-15%. Ну, перепрошую, така махіна працює на 5%. А це хто? Хто ці 5%, які задоволені від цієї школи? Це ті, хто потім підуть в університет, стануть науковцями, професорами, там і т.д. і т.п. Нормально, да? Машина, махіна ця вся працює, 5% балдіють, 95% страждають. І все, ну, не дотягуєш. Ну, твої проблеми. Так, будь ласка. Цікаво, чи в них є цей поділ на вікові групи? Бо, ну, якщо йти за Штайнером, то його не має бути. Це ось, власне, є та персоналізація, яку ми зараз запроваджуємо, бо, ну, він, це неможливо реалізувати в класну урочність, чи просто в класну. Виходить так, що зараз ті школи, про які знаю я, так само, як наша, в нас якраз є ж класна урочна система, і я неоднократно чула таку річ, що неважливо, чи дитина, наприклад, відстає від програми, або йде трішки вперед за своїм розвитком, вона має потрапити в клас за своїм віком. Тому що тоді вона разом з однолітками проживає ті ж самі етапи ніби розвитку психологічного. Тобто ставиться пріоритет психологічного комфорту і проживання з певних станів над тим, що буде відбуватися академічно. Це те, що я зараз бачу і відчуваю, але ось слухаючи Віталія, і аналізуючи ті класи, які в нас зараз є, розумієте, дуже важливо, в нас перший клас йдуть і діти 6 років, і діти 7 років. І ось, наприклад, зараз в нас є третій клас, в якому одна з дівчаток, вона пішла в школу пізніше, в 7 років, а при цьому всі її однокласники пішли в 6 років. І зараз в третьому класі дуже чітко видно, що вона може йти далі. Тобто вона доросліша, і вона, ну, вже багато з цих речей розуміє, і їй вже потрібно було дати більше. При цьому, наприклад, є другий клас, в якому, який набирала я да, минулого року, і там всі діти, вони плюс-мінус одного віку. І вони дійсно, вони йдуть якби, ну, більш-менш однаково, їм цікаво, і немає тих, хто вибивається. Тобто дуже важливо, щоб дитина попала саме в свій вік, але я з тобою згодна, що буває, ну, як, да, обдарованість інтелектуальна, або просто дитина рухається трішки швидше, і мені здається, що в такому випадку та вальдорфська школа, яка діє зараз, вона ніяк не реагує на цю особливість. Тобто затримується розвиток, а цього не має бути. Я якраз слухала, ти просто прочитала мої думки, що я подумала, що в такому випадку дійсно потрібна індивідуальна, ну, якби персоналізація навчання і рух далі. Навпаки, ті діти, які повільніше вчаться, аніж там середньостатистичний учень, вони також страждатимуть в цій системі. Ну, ти знаєш, ті, які повільніше, вони ніби потрапляють в зону найближчого розвитку. А ось те, що я бачу зараз в вальдорфській школі. І вони підтягуються в певний момент. Але мені здається, що більше страждають якраз ті діти, які якби академічно обдаровані, але їх не пускають далі, а ніби трішки затримують. Ось. І тому навіть по нашій школі я можу сказати, що коли такі діти потрапляють, вони переходять в іншу якусь школу, наприклад, школу, яка йде за інтелект, за програмою інтелект, тобто їм хочеться прямо цього академічного навантаження. Але в тій школі інтелект вони втрачають дуже багато чого з чуттєвої сфери. І зі сфери своїх ось цих soft skills, на які зараз насправді робиться найбільша ставка. Але при цьому діти, які страждають від інтелект, програми інтелект, тому що батьки їх чомусь вирішили, що вони мають обов'язково вчитися за програмою інтелекта. Там реально складна програма для дітей, особливо молодших класів. У нас зараз є такий хлопчик, який прийшов в третій клас. Ну, він реально не тягне цю програму, йому дуже складно. Він у нас, знаєш, він як спрагла рослина, йому потрібно додати, він, ну, не справляється.
І він, ми бачимо, як він навіть за місяць починає розкривати свій потенціал, тому що він потрапив рівно в те середовище, де в нього є ось ця зона найближчого розвитку, і він не перескочив певні етапи. І ось у мене якраз було запитання до Віталія. Ну, тобто, я вважаю, що зараз у нас там є, ну, умовно кажучи, там три, да, основних типу програм. Це там НУШ, Росток і Інтелект, якщо я не помиляюся. Ну, чи є якесь тестування на вході в школу для дітей, ну, в загальнодержавних школах, які обирають той чи інший програм? Ну, тобто, батьки вирішують за дитину, і да, це в корні це, неправильно. Це катастрофа, так. Да. Тобто, якраз Штайнер, те, що мені, от, наприклад, мені додали, він говорить, що насправді академічна, ну, академічний рівень, да, ну, скажімо, моє рівень там володіння, наприклад, біологією, очевидно, коли я буду цим займатися, наприклад, професійно, буде відрізнятися і має відрізнятися від шкільного курсу біології. Ми вивчаємо живе і неживе не для того, щоб щось достеменно про це знати, а тому, що тут розвивається наша уява, да? Зрозуміло, інтелект, воля, чуття, тобто, власне, уява. І для Штайнера він якраз дивиться на ситуацію по-іншому, якраз про це з Ларисою обговорювали, коли їхали сюди. Що він якраз вказує, що педагог повинен орієнтуватися в першу чергу в класі на відстаючих дітей. Він повинен запитати, чому ця дитина, наприклад, відстає. І ми дивимося, ага, у неї проблема з увагою. А чому у нього проблема з увагою? Може, це органічна проблема, значить, її треба вирішити. Так? І якраз він також говорить, постійно говорить про індивідуальні врахування індивідуальних особливостей. І він каже, коли педагог вирішить цю складну проблему відстаючої дитини, то він буде набагато краще вирішувати всі індивідуальні особливості дітей середнього і високого. І він і якраз для нього каже, взагалі не звертайте увагу на те, що є відстаючі, середні, та, тому що в процесі розвитку все буде змінюватися. Але там ще головне, щоб саме чомусь Штайнер, ну, за вальдорфською педагогікою, вважається, що дуже важливим є ось цей вік 14-15 років. І незважаючи на те, що там, да, як змінювався цей процес розвитку в менших класах, але в період статевого дозрівання для них вкрай важливо опинитися в середовищі однолітків. Тому що вони починають проживати одні й ті самі процеси. Ну, і виходить, що зараз цією персоналізацією це перший такий потужне спостереження наше, що вони почали спілкуватися одне з одним між класами. В нас так само зараз спілкуються. Такого раніше не було, і зараз в них з 10 років і до 16 вони всі між собою спілкуються. І я думаю, що класів немає у них, вони, ну, розділені, як кому потрібно за певними цими навчальними дисциплінами. І все одно вони мають цю можливість спілкуватися, бо вони в коворкінгу сидять, працюють, навчаються разом. Тому можливість спілкуватися в певному просторі в них є. А я от Віталію казала, така ілюстрація, що ми як робимо? Ми зараз сфокусувалися, ми надали величезну кількість свободи усім, і вчителям, і дітям з цією персоналізацією, і одночасно сфокусувалися на результаті навчального, освітнього результату. Тобто в нас йде фокус величезний на результатність теми. Наприклад, вони вивчають певний твір, там Айвенго у 7 класі, вони читають. І вони з дитиною, вчитель сідає, і перед тим, як починати читати цей твір, вони проговорюють, а чого ми чекаємо від того, що ми от зараз прочитаємо Айвенго? Як ти зрозумієш, що ти, ну, чого ти хочеш, який твій результат зараз, от вивчення цього твору? Як ти його побачиш? Він каже, ну, я там зможу поспілкуватися з батьками, з мамою, вона також любить Айвенго, я зможу з нею вступити в якісну дискусію. Окей, зафіксували, що будемо перевіряти результат спілкуванням з мамою. Ну і там такі інші, там певні дискусії, хтось есе напише і таке інше. І от, власне, ми виходимо і потім перевіряємо цей результат. І у вчителя стоїть дві задачі. Або довести учня до найвищого результату навчального,
то він має класно знати Айвенга, орієнтуватися, що це за твір, жанр твору, контекст, коли він був написаний, де, що було до, що було після, про автора знати. І якщо вчитель розуміє, що учень цей не дійде до цього результату, вчитель має про це сигналити, ну, поки вони сигналять мені. І от тут і саме і починається ця персоналізація. Бо якщо він не дійде до високого результату, то значить щось не те. Або він там закохався, і це вже інша історія, або він там в ньому щось з мозком, і потрібно розбиратися. Mm-hmm. Ну, тобто, це те, про що Віталій каже, що... Просто розумієш, у вальдорфській педагогіці тут цікава річ, що якби певний навчальний рік діти і в певному віці, це ось ця вікова орієнтація, так, врахування вікових особливостей, вони мають пройти певні теми. Тому що, наприклад, якщо в нас є сьомий клас, і він за Штайнером, сьомий клас він весь про відкриття, тому що в дитині починається йти статеве дозрівання, ось ці всі переміни, вона ніби вивчає нову себе. І ось цей вік вони вивчають астрономію, вони дивляться там на небо, на зорі, вони з там біології, в них анатомія, вони вивчають, як побудовані різні там їхнє тіло. З географії в них великі географічні відкриття. І це має статися саме в сьомому класі. Тобто не на рік раніше, не на рік пізніше. Тобто ми не можемо цю анатомію, ну, припустимо, допустити до неї там дитину 6 або 5 класу, тому що в неї не почалися ці фізіологічні зміни. Ну, ця педагогіка, вона дуже складна ось через ці ось ці взаємоінтеграційні зв'язки. Ну, тобто одне випливає з іншого. І ось те, що ми починаємо там робити в молодшій школі, наприклад, це про те, що ви казали, Віталій, принцип ступеневості, так? Що, наприклад, через малювання форм, перший, другий, третій клас, вони працюють по факту вже, це якби основа для геометрії вільної руки потім в старших класах. І це розвивається з кожним класом, все більше, більше, більше інтегрується, і вони до цього доходять, тільки пройшовши всі ступені. Тобто, якщо дитина десь випала або прийшла пізніше, для неї вже не буде це доступно в такому обсягу, як це було доступно до тієї дитини, яка пройшла всі ступені повністю почергово. І ось з цим і є, якби, ну, для мене питання адаптивності, так, вальдорфської педагогіки, наскільки вона може бути адаптивна для ось цього, до нашого зараз розвитку сучасного. Тому що ми спираємось на все те, як прописав Штайнер, але чи насправді, ось чому було моє запитання, так, чи ми враховуємо, що дійсно ось еволюційний шифт, він трішечки відбувається. А ми виходять в нас як... В сьомому класі були прописані ці всі епохи. Жодна вальдорфська школа не дасть їх в шостому класі. А це Штайнер писав безпосередньо вже? Програму розробляв, так. І ми досі за цією програмою? 100 років. Ні, ну там якби поглиблюються знання, там вже немає, там ось має викладатися те-те-те-те-те. Тобто, якщо це астрономія в сьомому класі, ну і не... Поправте мене, якщо я буду помилятися, то там, наприклад, тільки який там погляд? Геоцентричний. Геоцентричний, тобто це широка рамка. Угу. Далі, що ти туди наповнюєш, це залежить від в чому мистецтво вчителя, так? То ось запитання попереднє. В тому, що це дуже складно іноді буває для вчителів зараз. Вони приходять, вони кажуть, дайте нам методичні матеріали. А в нас їх немає, це просто суперечить, це суперечить взагалі філософії Вальдорфа. Тобто тобі дається широка рамка, а наповнення йде через те, що ти сам вивчаєш весь цей матеріал, пропускаєш його через себе, і ось ця квінтесенція, це просто потім дія театральна на уроці. І при тому ще кожен вчитель, який готується до епохи, він каже, що коли він приходить на епоху і думає, що вона пройде по одному сценарію, вона ніколи не проходить по цьому сценарію. Тобто все коригується індивідуально під ту аудиторію, яка зібралася, через запитання дітей, і потім постійно потрібно її дороблювати в процесі. Ну, саме тому і є складність нам знайти вчителів, тому що зовсім не кожен вчитель готовий на такий експеримент піти. Ми маємо враховувати індивідуальні особливості учня, але учитель має розкривати в індивідуальний спосіб. Тому методички не може бути. Він повинен... Йому дається ця широка рамка і кажуть, от ти розкрий це в свій індивідуальний спосіб. І оце, власне, для Вальдорфа дуже... Тобто учитель, він перед ним ставиться, чому він, власне, педагогіка як мистецтво. Тому що ти повинен створювати через, пропускаючи через власну чуттєву сферу. Ну, власне, питання,
як тоді Штайнер реалізовував оцю усвідомлену, свідому педагогіку от в той час? Для того, щоб вчителю без методички дати створювати це наповнення, він мав розказати от про ці всі етапи, так? І при цьому дати якусь іще підключку, чому воно так. І от питання таке, як це взагалі механічно відбувалося? Тобто це були, я не знаю, недільні зустрічі секти вчителів з приводу там, переходу в 7 років пробудження астрального один рік астрального тіла там. Чи є про це інформація? От як він виховував вчителів от в цій дусі оцього Вальдорфа? Ну, взагалі, коли ми говоримо про виникнення, якраз завжди виникав, ну, умовно називаємо, послідовник Штайнера, який був організатором школи. І він в першу чергу це здійснював. Так? В індивідуальний спосіб. Якщо вальдорфські школи є схожими, значить це точно не по Штайнеру. Індивідуальний спосіб, він повинен обов'язково бути реалізований. І тому Штайнер постійно казав, якраз в тому річ, каже, я показую певні закономірності, ви їх маєте врахувати, тому що вони є об'єктивними, так? Ну, об'єктивно. Розвиток дитини не дозволяє їй в 4 роки вміти читати і писати. А якщо ви навіть її навчите читати і писати, то ви нанесете їй велику травму, і вона не зробить те, що має зробити в цей період. Да, коли ви будете інвестувати час в те, що вона має вчитати і писати, в цей час вона повинна розвивати свою фантазію і уяву, і це відгукнеться на ній в наступному її періоді. Да? І тому, з однієї сторони, є певні об'єктивні етапи становлення дитини як тіла, так? Згадуємо ці три тіла, становлення її як тіла, душі і духу, і що в кожен наступний період активізується певна здатність, і от давайте, наприклад, от навіть ми дивимося, так? Що він каже, що людина такою трьохскладовою істотою, з однієї вона є тіло, душа і дух, і кожен із цих елементів, відповідно, тіло, да? Вона складається з трьох систем. Перша – це нервова система, і ми маємо це враховувати. Це ритми, які відбуваються, і це обмін речовин. Якщо, наприклад, порушений обмін речовин, це буде впливати і на це, на розвиток цього і цього. Тобто ми повинні слідкувати за тим, щоб ці системи працювали належним чином, щоб тіло, фізіологія, функціонувала належним чином. І коли ми говоримо про тіло, ми пам'ятаємо, що це фізичне, ефірне і астральне. Да? Тобто ми повинні, щоб воно функціонувало належним чином. Ми говоримо про душу, да? І ми говоримо про ці. Отже, мислення, тут можна поставити ще інтелект або розум. Так? Це воління. Ну, це акти. Мислення – це процес мислення. Воління – це процес реалізації волі. І чуттєвість, да, яка породжує почуття. Тобто, отже, воління, воля, мислення, інтелект, чуттєвість породжують почуття. Тобто, це душевні сили, так? І вони, власне, ось на попередньому слайді ми говорили, да, спочатку активізується інтелект, потім воля, потім чуттєвість. І, власне, формування цей процес, він відбувся поза школою, і в школі ми орієнтуємося на роботу з душею. І коли ми відпрацювали цю річ, коли на наступному етапі, після це фактично починає формувати здатність до судження, починає формуватися духовна сфера, активізуватися, можна так сказати. І коли вона опирається на попередню, тому я її, власне, так зобразив. Та? Тобто ми тут говоримо, що повинні активізуватися ось ті сили. Та? Він їх, власне, називає, ну, притямність, та, це те, що в російській мові бодрствування. Та? Тобто це переклад, який запропонований Вахтангом Кібуладзе, так, коли він грав, як перекласти, це постійно було.
От він, власне, говорить про притямність. Притямність – це коли, оце, власне, бодрствування, коли я знаходжуся в стані усвідомлення даного конкретного моменту. Да? От. Він говорить про іще один важливий стан – це стан сновидіння. І він каже, тут має функціонувати чуттєвість, воля і мислення, а в стані сновидіння функціонує мислення, чуттєвість, але не функціонує воля. Ми біжимо, ми рухаємося, нам це, але з нами, з тілом нічого не відбувається. Так? Тобто там сновидіння розвивається не без нашої волі. Воно розвивається за своїми якимись процесами. Ми не докладаємо ніяких вольових зусиль для того, що нам насниться. Так? І, власне, глибокий сон, це коли ця сфера, вона, можна так сказати, відходить, ну, вона мінімізується. Да? Тобто, умовно кажучи, в процес глибокого сну з нами це процес духу, коли в душі нічого не відбувається. І от, власне, цікава річ, коли і Штайнер грається от з цим контекстом, і він каже, чи насправді це фази сну, але може бути людина в глибокому сні, в стані зовнішньої притямності. Тобто вона є бадьорою, а насправді вона в стадії глибокого сні, тому що з нею нічого не відбувається. З нею нічого не відбувається, да? От, і він якраз і каже, що в стані притямності все має бути активізовано. Тобто ви повинні розуміти, що ви відчуваєте. Ви маєте чітко усвідомлювати, на що спрямована ваша воля. Ви повинні чітко розуміти, на що спрямована ваша інтелектуальна... Чому власне, це воля центральна? Тобто, тому що воля, вона в принципі, от у нас виникають певні чуття і певні почуття, наприклад, закоханості, да, от там, в 14-15 років. І наша воля, вона спрямується на те, що воно розвивається, як би ми сказав Ушинський, в настрій або пристрасть. І тоді, коли закохав, ні про що не може думати підліток. Ну чому? Кожен із нас. Та? І тоді ця воля, да, вона спрямована на це почуття. Але, кажуть, не втрачай розум. Значить, повинен працювати інтелект, навіть коли існує пристрасть. І тоді, коли все це працює в дорослому віці, ти знаходишся в ситуації притямності. Ти розумієш точно розумієш, що це, точно розумієш, які у тебе чуття, і точно знаєш, як ти сприймаєш воду. І з точки зору Штайнера, ось ці всі речі потрібно в сфері притямності виконувати те, що він називає свідомо. Ось це все відбувається в цій сфері. Фрейд би сказав би, і він полемізує з Фрейдом. Але щось, коли ми притямні, і ми розуміємо оці всі процеси, все одно щось відбувається, те, що відбувається начебто в стадії глибокого сну. Це процеси фізіології. Тобто ці процеси, вони нами не усвідомлюються. Вони починають нами усвідомлюватися, коли в цих системах відбуваються проблеми. Можуть усвідомлюватися. Так? Якщо, наприклад, умовно кажучи, як зараз вчать психологів. Приходить людина, розповідає про свої проблеми, і вона спочатку нормальний психотерапевт, ну, бо в багатьох країнах, наприклад, в Канаді, психотерапевт – це завжди медик. Там треба навчатися купу часу. Та? От. Але він повинен спочатку виключити органічну основу. Елементарно, людина там дратується, каже, а у вас з магнієм як там? Все нормально? А у вас з гормональним балансом все нормально? Може, вам треба просто наситити організм йодом? Коли, одним словом, ось ця сфера, яка функціонує начебто в стадії глибокого сну, не усвідомлено, вона має усвідомлюватися, та, інтелектом, переводити в сферу притягності, тоді, коли вона починає впливати на цю сферу.
у нас деформується наше чуття, наша воля, наше мислення, коли у нас є порушений обмін речовин. Наприклад. І тому Штайнер, він говорить, що для того, щоб кожна сила працювала відповідним чином, ми повинні розуміти, що кожна сила впливає один на одну, і потрібно завжди, а педагог, який дивиться на учня, і у нього є, він відстає, то потрібно з'ясувати, а можливо в нього проблема з, можливо у нього авітамінос. Він каже, ми повинні дивитися на людину як на певне ціле, і її проблеми в цій сфері, в цій сфері, в цій сфері може бути пов'язане з проблемами тут. Тут валеріаночку, може, треба випити, і тоді стане легше воліти, да? Мислити і щось відчувати. От. Ну, власне, що таке, наприклад, антидепресант? Да? Він діє сюди, а спливає воно сюди. Так? От. Десь приблизно таким чином. І Штайнер якраз він закликає на те, що ми повинні розуміти, що людина – це є трьохскладова істота. І він каже, якщо ми моністично дивимося на людину, що все тільки тіло, і це пов'язано з фізіологією, він каже, що це впливає і сюди, і сюди. І ми, коли ми розуміємо, що все є тіло, то все не є матеріальне тіло. Тому що це фізіологічне тіло, це тіло зв'язано через ефірне тіло, а тут через астральне тіло. І тому є зв'язок, хоча цей зв'язок не завжди є виключно фізіологічним. Відразу перескакуємо на такий великий блок, тобто тут якраз Штайнер, він рухається в тренді розвитку сучасної педагогіки. Виховання, да? Виховання має. І ось орієнтир, на що воно повинно бути спрямовано. Тобто виховання, воно повинно розвивати людину в горизонті не того, що є зараз, а в горизонті того, на що ми хочемо вплинути, на людство. Тому фактично ми повинні говорити про те, що ми розвиток, індивідуальний розвиток дитини, він орієнтується на те, що людина є частиною того, що він називає людство, і ми повинні розуміти, через виховання ми повинні впливати на людство в наступному поколінні, коли діти, яких ми виховуємо, стануть дорослими, і вони повинні вплинути на те майбутнє таким чином, щоб, наприклад, перша, щоб світова війна не відбулася. І відбувається Друга світова війна, да? Уже це. Тобто, він каже, от як зробити так, що ми виховували, да? Прекрасно, у нас масова школа, але відбулася Перша світова війна. Вона абсолютно була алогічна, да? Вона просто була абсурдна. Вона викликала, тобто, чому так сталося? Штайнер задає запитання, чому? А це означає, що ми мислили відповідно до інтересів теперішнього. А ми повинні виховувати те, щоб наступне покоління було відповідно кращим, ніж покоління теперішнє. Те, що ми хочемо, щоб те, що є зараз, не було в майбутньому, ми повинні виховати так дітей, розвинути їхні сили, спрямувати таким чином, щоб наступний етап розвитку, а він підкреслює його антропософія, вона говорить про певну еволюцію. І він, тут можна це ігнорувати, але сам Штайнер, він же ж вірив в реінкарнацію. І він говорив, що наскільки ми розкриємо потенціал і сили людини в цьому житті, її наступне втілення, воно фактично буде закладати певну базу, від якої вона буде далі стартувати. І еволюція за Штайнером – це цикл перевтілень, коли, наприклад, людина погіршила
Тобто вона, можна сказати, відбувся регрес, то в наступному втіленні вона повинна або регресує, або досягне того ж самого стану, і в майбутньому житті має переродитися на більш... І тому, наприклад, коли він розробляв концепцію школи для розумово відсталих, то він говорив про те, що цих людей, розумово відсталих людей потрібно витягнути на максимальний рівень, щоб в наступному втіленні вони стартували з цього рівня. Ну, ми зрозуміли, що це штайнерське бачення, але ми говоримо так чи інакше, якщо ми не приймаємо перевтілення, то ми точно можемо сказати про те, що те, як буде виховане дити, воно формує наступне покоління, і це наступне покоління буде визначати майбутнє для наступного покоління. І тому ми насправді, він прекрасно говорить, він каже, от на його очах відбувається 22-й рік, коли він в Базелі читає ці лекції, це якраз створюється Радянський Союз, і він говорить, я слідкую за тим, що відбувається в Радянському Союзі, за цим жахливим експериментом Леніна Троцького, і я з жахом усвідомлюю, що буде в наступному поколінні. Дивіться, ну насправді жах відбув, да? Фактично Друга світова війна, це ж її розв'язали гітлерівська Німеччина і Сталінський Радянський Союз. І для нього ось цей, власне, соціальна інженерія, в яку грався Троцький. А що було Троцький? Троцький вважав, що ось ця Радянський Союз повинен формувати надлюдину. Школа повинна сформувати людину, яка перевершить цю буржуазну людину, яка копирсається в дрібних речах, та, яка буде спрямована на досягнення цього революції, світової революції. І Штайнер, він хоча під величезна кількість інтелігенції, в тому числі Дьюї, а ідеї Дьюї реалізовувалися в ленінський період на території Радянського Союзу, дивилися на Радянський Союз як просто щось, з чого може виникнути щось неймовірне. Навіть Людвіг Вітгенштайн, він просто мріяв викладати в Казанському університеті. Бо там навчався його кумір Лев Толстой. Ну, він, правда, приїхав в Радянський Союз і повернувся, передумав. Да, бо картинка, да, гасла красиві, а коли приїжджаєш і дивишся. Так от Штайнер якраз, дивіться, він не знаючи, що буде, він сказав, дивіться, от будь ласка, відбувається цей експеримент, який не враховує ось цю загальнолюдську перспективу, а він враховує класову перспективу. І він каже, з цього вийде щось погане. І погане вийшло. От для мене філософія педагогіки Штайнер, вона як чорне і біле. Мені здається, що я її повністю розумію. Здається мені. Вона спрямована на взрощення пасіонарного суспільства. Але їй вже 100 років. І я так розумію, що вальдорфських шкіл не дуже багато по світу. Добре. Їх дуже багато, але вони невеликі. Да, я, наскільки? В Німеччині і в Австрії це доволі великі. Та, там може бути в класах по 25 за розміром. Тобто загалом це великі школи, і так? До речі, оця перші школи за життя Штайнера, вони були справді великими. Тому що це було, ну, от уявіть собі, на той час, ну, що таке, чим менше дітей в класі, тим вона дорожче коштує. Звичайно. От. І тому наганяли в клас по 25 там. Але я, як я розумію, світом ця концепція прийнята. Вона прийнята, але тисячі шкіл. Добре, скажу по-іншому, але все одно в світі переважає загальноосвітня система навчання. Вальдорфська педагогіка визнана як найгуманніша педагогіка, найгармонійніша ООН, чи тим вона визнана, ЮНЕСКО. І тим не менш вона не
не складає більшість або навіть половину. Вона і інші альтернативні педагогічні теорії не складають навіть половину освітніх закладів світу. Я до чого? Цій педагогіці вже 100 років. Вона не набула такого розповсюдження світом. А може нема запиту, от загальносуспільного запиту на ту кількість пасіонарів, яких виховує ця система. Адже суспільству потрібна структура, потрібні поліцейські, потрібні гвинтики, потрібні, я не знаю, там селяни, якась певна кількість неосвічених людей. І ця філософія, ця концепція педагогіки, вона приречена бути альтернативною, а альтернативна – це значить меншість, зазвичай. Да? А більшість буде виховуватись от там, де вона зараз виховується, і тої більшості також виявляються якісь генії, вони якось там просочуються, да, профільтровуються все одно. І може от тієї кількості геніїв або пасіонарів, які там просочуються, от може її для даного стану суспільства і достатньо? В нас немає монополії, да? Коли є монополія, це погано. Має бути якась опозиція. От. І от є така от осередки опозиції, але вони їм не дають, я так розумію, що це суспільство їм не дає розповсюдитись, навіть якщо вона визнана найгуманнішою дивіться, в світі. А хто таке суспільство? От ви зараз суб'єктивізуєте. Суспільство – це ж не суб'єкт. Тобто є, от ви кажете, запит суспільства. Якщо ми говоримо про певну статистичну, от про цю помилку, про яку ми зараз говорили, що начебто є певна усереднена статистичне бачення того, на що є запит у суспільства, але, ну, перепрошую, як може знати батьки, що їхнім дітям потрібна вальдорфська школа, якщо вони про це нічого не знають? А якщо, наприклад, на батьків вплинув їхній попередній шкільний досвід, і в попередньому шкільному досвіді їй-йому розповідали про те, що головне – математика, ну, наприклад. І вона, що вона робить? О, у мене була недостатня математика, віддам-ка я свою дитину в математичний ліцей. Да, і вона буде, у неї буде хороша математика. І потім задається запитання, а навіщо ти це робиш? Ну, бо математика – це наше все. Без математики немає взагалі нічого. Да? Ну, і пішло-поїхало. Тобто, коли ми говоримо про певний запит, тобто, тоді ми маємо говорити про певні еліти. Да? І якщо, наприклад, ми говоримо про еліти американські і британські, припустимо, да? То, там, знаєте, каже, там, Лі Страс стала прем'єр-міністром і каже, ну, в неї поганенька освіта. Ну, критикують її. Ну, нормально поганенька освіта. Я відкриваю, там, дивлюся. Ну, вона закінчила якусь там супершколу і закінчила якийсь коледж, здається, Кембриджського університету. А це система коледжів, тобто немає юридичної особи, Кембриджський університет. І цей типу коледж, да, ті, хто говорять, не найкращий коледж в Кембриджського університету. Да? І от, розумієте, оцей от такий. І тут той же самий Борис Джонсон, да, чолов'яга з дивною зачіскою, закінчив Ітен і Кембриджський університет. Да? І він каже, ну я закінчив Ітен, і в принципі хороша штука, а в Ітені вони що? І от у них там грецька і латина і футбол. Да? Ні, і багато чого іншого. Але це типу, і він так думає, ага, значить ми еліта. Давай в експериментальному плані вивчимо вивчення давньогрецької мови в публічних школах. А в Британії державна освіта, вона погана. Ну, поганенька, так? Можна так сказати. І Британія – це країна парадоксів. У них одна з найкращих приватних медицин і дуже погана там загальнодоступна державна. Одна з найкращих приватних освіт, вищих, і дуже посередня і поганенька там, у них статистика грамотних дітей, які вміють читати і писати, гірша, ніж в Україні, ну, в Британії. Так? Коротше кажучи, у них не... І він думає, ага, ну будуть вони вивчати, і він каже, давайте зробимо експеримент, профінансуємо, щоб давньогрецька вивчалася
А Борис Джонсон, він може їх як вчать? Ти з англійської береш англійський текст, перекладаєш його на латину, а потім з латини перекладаєш на грецьку, а потім з грецької знову перекладаєш на англійську. Таке тренування відбувається, тобто рух смислів через мови. І Борис Джонсон може складати вірші грецькою мовою, давньогрецькою мовою. Це така розвиток через абсолютно непотрібні речі. Навіщо це робити? Але щось тренується, те, що потім з людей робить еліту. Так? Щось відбувається, що... І ви дивитеся на прем'єр-міністрів, там, Кембридж, Оксфорд, Кембридж, перемежовується. Так? Так, що як там у нас, наприклад, два прем'єр-міністра, які закінчили МАУП, так? От, я маю на увазі Гройсмана, Вінницьку філію МАУП заочної форми навчання. Да. Ні, так я почекайте, я маю на увазі. Дивіться, МАУП, да, це по-різному може відбуватися, так. Але і прем'єр-міністр Гончарук. Чомусь вчать, після чого стають прем'єр-міністр. Вот. При тому один за одним, тобто два поспіль. МАУП, так? Так. І одним словом, там відтворення еліт відбувається в такі. І коли еліти, от Борис Джонсон каже, а давайте грецьку мову, може це спрацює? Скоріше за все, не спрацює. Моє припущення. Да, бачите, ви більш категоричні. Ні, я просто знаю досвід. Московська школа, де викладається латинська і грецька обов'язково, середня школа, не працює. Я знаю людей, звідти не виходять? Там звідти взагалі ніхто не виходить. Так, в даній конкретній ситуації, чому це не працює так механічно? Тому що виявляється, що і про це говорить якраз Штайнер, от в контексті його концепції, що виховання, дивіться, у нього проста мова. Виховання – це. Да? От. На що воно спрямовано? Це, от, власне, головний фокус. Да? Ми повинні розкрити ці сили, які закладені. І дивіться, сили, попередні педагоги говорили задатки. Сили ось. Так? І ми не повинні, є задаток до математики, да? Ні, головне розвинути сили. Да? Головне розвинути сили. А там, які в нього розкриються там задатки, якщо він буде мислити, воліти, відчувати, то наступні ці академічні навики, да, про що ми говорили, вони є вторинними. Вони є важливими як інструменти, да, які, власне, ці сили закладені. Розвивають, виховують, так? Які заховані, якщо використовувати це етимологію українського слова. Так? І це, власне, головний орієнтир. І що цікаво, школа тоді стає певним середовищем, в якому вивільняються ці сили, але проблема в тому, що коли ці сили вивільняються, варіації вивільнених сил, як вони будуть розвиватися, є незліченна кількість, оскільки є індивідуальні особливості кожної дитини. І це середовище, воно повинно так, щоб в ньому ці сили вивільнялися, розвивалися в різний спосіб, в різні варіанти, тому що на них будуть впливати незліченна кількість факторів, які не можна передбачити. А що можна передбачити? Можна передбачити саме середовище, в якому це все буде відбуватися. І в цьому середовищі вивільнені сили, вони мають розвинутися у відповідним чином так, щоб покоління, яке ми виховуємо, було краще, ніж теперішнє покоління. Таким чином розвиток людини пов'язаний з розвитком людства в еволюційному плані. Тобто воно стає краще. Так?
Ось, власне, ось це те, що становиться кращим в своїй антропософії. Це Штайнер розвиває, але і це є нормативна частина, яка там може, можливо, те майбутнє, про яке говорить Штайнер, нам не подобається. Так? Ну, але те, що ми можемо говорити про те, що майбутнє буде кращим або гіршим, залежно від того, якою буде. І тому, і коли в контексті вашого запитання ми розвиваємо людину, да? Розвиваємо людину, і коли є еліти, які не замовляють вальдорфську школу як масову, а реалізується якийсь інший спосіб реалізації, то тоді розвиток людства у відповідності бачення її Рудольфом Штайнером затримується. Тобто масова школа, вона є фактично фабрикою по штампуванню середньостатистичної людини, громадянина як гвинтика на реалізації певних функцій, які вона буде виконувати. Тобто вона стане поліцейським, державним службовцем, учителем, та-та-та-та-та-та. І саме головне, стане платником податків цієї держави, щоб ця державна машина працювала. Тобто, по великому рахунку, еліти, можливо, і хочуть, але це дуже такий непередбачливий експеримент, який може призвести до підготовки того покоління, яке в результаті знесе цю еліту. Да, і це. Тобто, тому і є завжди, про це і Володимир Африканович Нікітін також пише, Сергій Переслєгін, да, який зараз став таким, знаєте, путінським ватником, але який вказував на те, що часто за реформами йдуть контрреформи, тому що вони бачать, що школа стала настільки якісною, що може призвести, що вона здійснює загрозу до існуючої еліти. І вона проводить тому в кінцевому підсумку, да, що для існуючих еліт відтворення тої системи, коли, наприклад, президентами стають лише люди, які закінчили університети Ліги Плюща, є нормальним, тому що за їхні місця не конкурують. Але зараз ця ситуація змінилась, тому що, в принципі, університети Ліги Плюща, вони стали досить масовими. І тоді людина каже, боже, чому це я закінчила Принстон, і він закінчив Принстон, він президент, а я отут працюю за полтори тисячі доларів. Так? Відбулося перевиготовлення дипломованих людей колись престижних університетів, а місце еліти залишилося фактично те ж саме. Тобто невелика кількість. І тому це, власне, формування цього так званого освіченого люди, які називають зараз прикритеріатом. Освічені, але мало забезпечені люди. Так? Ну, це справді є певним чином проблема. Види освіти, про які, власне, говорить Штайнер. Я їх певним чином погрупував. Якщо тут він говорить мистецька, мовна, математична, природнича, от це, власне, моє конструювання, да, історичне і соціальне, тобто що йому важливо. Да, це, власне, воно відповідає в тому числі певної поетапності. Там ми маємо рухатися отак і ось так. Основа має ґрунтуватися на так званій мистецькій, в російському перекладі, художественному образуванні. Да, він каже, що ми повинні працювати, власне, з роботою те, що активізує переживання через уяву, тобто музика малювання. І ось, власне, якщо ми, наприклад, не вчили слухати музику і навіть щось музицирувати, то якщо ми втратили і перейшли до цього періоду, тут це зробити важче, тут неможливо. Тобто, власне, коли ми говоримо, ось це повинно... Да, воно повинно зберігатися і розвиватися. Але коли ми опираємося на цього, далі ми розвиваємо цю так звану мовну компетентність. Да? Тобто ми спочатку розвиваємо мовлення, тобто це використання усного, при тому мовлення, коли воно є у нас різним, і ми повинні його розвивати, опираючись на це мистецьке виховання. Да? Ми розповідаємо, тобто ми малюємо і ми опідаємо, що ми малюємо. Тобто мова збагачується за рахунок реалізації попереднього етапу.
Да? Розвинути мовлення. При переході до письма, письмо, воно виникає, розвивається органічно, тому що тут дитина вчилася малювати. Тобто фактично, коли дитина починає писати, вона продовжує малювати, але вона малює і в знаках реалізується те, що вона мовила. Тобто виникає мовлення. І, власне, коли вона мовить, вона фіксує в письмі, да, вона читає на основі розвинутого мовлення, яке вона вже може фіксувати в знаки. І тоді відбувається, тоді, коли ми читаємо, це читання, воно тоді характеризується розумінням, тому що вона опирається на попередній етап. І опирається на попередні аспекти розвитку мови. Тобто дуже важливий момент, що розвинути мовлення при переході до письма, яке опирається на вміння малювати, тому всі діти повинні малювати, призводить до того, що читання буде не механічне, а запускати певні... І от те, що ми говорили, да, от про що говорить Дар'я, коли ми читаємо, то краще, щоб це читання, це було казки, які запускають процес. І до речі, коли вже говоримо про вид, зараз те, що я вже чую, воно зовсім вже трошечки по-іншому. Тобто є елементи, але які відрізняються. Ну і друге, він каже, математика, да, вона повинна бути не просто лічбою, говорить, а це повинна бути справді арифметика. Тут ми, коли ми вже мовимо, тобто ми тут переходимо до роботи з абстрактними об'єктами. Да? І ми опираємося на попередній етап, тому що коли ми вчимося арифметики, ми пишемо, але рахуємо, ми опираємося на попередній етап те, що малюємо, тобто, наприклад, 2 яблучка плюс 2 яблучка дорівнює там 4 яблучка. І, до речі, в сучасній всі воно плюс-мінус, воно відповідає цим. На наступному етапі розвитку ми опираємося на природознавство. І при тому він говорить, що спочатку потрібно опиратися на живу природу, на те, що живе, пов'язане з так званою живою природою. І потім переходити, коли починає формуватися більш абстрактне мислення до вивчення неживої природи, тобто, наприклад, мінералогії, ну і далі те, про що ми говорили, астрономія. Да, коли ми говоримо про... На наступному так зване формується історичне мислення, і він говорить про те, і він якраз казує, що історію географії не потрібно розподіляти, тому що ви повинні діяти, мислити в часі і просторі одночасно. Бачите, ну от в цьому тексті літератури не було. Тобто, ну, додаємо, ну, можна сказати, і не історичне, а гуманітарне мислення. Да? Гуманітарне мислення. Тобто ми опираємося на... і тому історія і географія, да, викладається от, як... І завершується, а коли пише, це восьмирічна школа, і в ці 8 років викладає один учитель. Він бере в першому класі, в восьмому завершується, після процесу, якраз в процесі статевого дозрівання, коли він вже виходить, а тоді це восьмирічка, да, коли Штайнер про це працює. Ми повинні, і це так само моя назва, да, це соціаль. Тобто він каже, що ми повинні ознайомити, дитина повинна знати і навіть трішки в межах цього попрацювати, так звані типові галузі людської діяльності. Да, що таке типові галузі людської діяльності? Це, наприклад, промисловість. Да. І тут, ну, ідеальний варіант, наприклад, якщо ми говоримо промисловість, ремісництво, і ми там щось, наприклад, тут ми орієнтуємося на ремесло, те, що ми працюємо руками, а тут ми говоримо про економіку, право там, і т.д. і т.п. І коли в нього запитують, а як, там запитання є, бо це ж лекції, він каже, ну так відповідає, ну він розуміє, що все неможливо. Він каже, типологічні. Тобто найбільш поширені, можна так сказати, на даний конкретний момент існування вальдорфської школи. Тобто навіщо це потрібно? Для того, щоб
дитина розуміла спектр, діапазон того, де вона може реалізовуватися професійно. І тут дуже важливий момент. Каже, Штайнер категоричний противник профорієнтації, про що ми говорили. Має, це має, ну скажімо, повести дитину за її інтерес. А це потрібно для того, щоб вона розуміла спектр, де вона може реалізовуватися. Працюючи руками чи працюючи інтелектуально. Попрацювавши руками, перейти до інтелектуальної сфери. Ну і багато-багато чого іншого. Тут ми повинні проказати спектр вибору в межах її професійної діяльності, які потрібні, власне, тому суспільстві, в якому діє ця вальдорфська школа на даному конкретному історичному випадку в даній географічній точці. Повертаємося до цього періоду. Да? Тобто вони певним чином... І тут ми працюємо з тим, що зараз є. Після завершення школи дитина може, точніше вже юнак, який проходить в малий вік, вона може вже реалізовуватися і шукати, рухатися у там, власній траєкторії. І Штайнер, як зараз Даша нам скаже, у нього так званий, він говорив про те, що ці всі блоки реалізуються в так званому генеральному уроці. Та, що є... він перекладі генеральний, головний урок. Тобто двогодинний урок, да, який опирається на ті чи інші сфери, і крім головного уроку, зараз є що? Предметні уроки. Так? Тобто тут ми оперлися на оці всі речі, да, вони задають нам певну базу в контексті вікового розвитку. Да? Кожен наступний етап, він, це інструменти для розвитку сил, та, на попередньому етапі, на більш високому рівні. Так, і таким чином ми рухаємося по цій драбині, і кожен наступний етап опирається на максимально якісний розвиток сил на попередньому етапі. Підкреслюю, розвиток сил індивідуальний в кожному конкретному випадку. Тут Штайнер вказує на те, що учень, кожен без винятку учень, має індивідуальні особливості. Тобто це аксіома Штайнера. Аксіома. Тобто немає жодного учня, у яких було би, якби вони були однакові або наближені. У кожного. Тобто учитель дивиться на учня і він розуміє, в кожного присутньо перед ним, є індивідуальні особливості. Кожному. Учитель, він повинен розуміти, що усвідомити ці індивідуальні особливості, не туди показую, індивідуальні особливості кожного учня. Усвідомити. Усвідомити що? Індивідуальні особливості розвитку сил. А учитель взаємодіє з учнем, да, він здійснює спрямування. Він його спрямовує на що? Розвиток сил. Учитель займає позицію спрямування розвитку сил, які в кожному учні мають індивідуальні особливості. Тобто сам учитель, весь колектив, сама школа створює середовище, де ці сили унікальним чином розвиваються, взаємодіють. І ми не знаємо, які достеменно фактори вплинуть тим чи іншим чином, але коли ми зробили це середовище, ми передбачаємо, вальдорфської школи, ми передбачаємо, що вони розвинуться в найкращий спосіб з орієнтацією на покращення еволюційного розвитку людства завдяки розвитку цих конкретних людей вальдорфської школи. І те, про що ми говорили, і це повинен учитель робити в індивідуальний спосіб. Тобто Штайнер говорить, що кожен учитель, він, у нього не повинно бути ніяких методичних вказівок, він це робить, тому що ми в вальдорфську школу підбираємо лише тих педагогів, які реалізовують педагогіку як мистецтво. У нього є чуття, і він це чуття реалізує. І чуття це є... У нього воно реалізується в індивідуальний спосіб, тому його взаємодія з учнями, вона буде індивідуальна. І учитель 1, 2, 3, 4, 5 в ідеалі повинні реалізовувати
свою взаємодію цим, випрацьовуючи власний стиль, можна так сказати. Але оцей головний орієнтир. Він має усвідомлювати, тому що це не інтуїтивна педагогіка, да, про що ми говорили, або інстинктивна, а свідома педагогіка. Він має усвідомлювати, що він працює з силами, які унікальні, він їх спрямовує і розвиває дитину. Тобто розвиток сил, а він усвідомлено їх спрямовує на цей розвиток. І ще один важливий аспект, на який акцентує Штайнер. І це також є специфіка, яка дуже важливий акцент. Він якраз вказує, на що, як працює масова школа. Вона орієнтує дітей на синтез, на певне узагальнені знання, які це знання він називає, ну і власне в цій традиції називається родовим. Тобто це певне узагальнене знання, да? От він каже, це певна чином характеристика цього знання. В кінцевому підсумку він каже, якщо ми орієнтуємо дитину на це синтетичне родове знання, то духовна сфера дитини перебуває в стадії глибокого. Задатки якраз вони можуть бути схожими, а сили – це те, що відповідає природі, як будуть розкриватися ці задатки. І, власне, головне зусилля вальдорфської школи, вальдорфської педагогіки, організаторів вальдорфських шкіл, учителя повинні бути спрямовані на допомогу дитині розкрити, спрямувати її сили засобами, в тому числі і навчального контенту. І якщо якраз діти будуть демонструвати певну академічну неуспішність з позиції масової школи, але будуть розкриватися їх сили по максимуму з точки зору Штайнера, друге головніше першого. Тому що, власне, те, що стосується академічної успішності, наприклад, по вивченню того чи іншого предмету, це лише те, що може виникнути як внутрішній запит лише після процесу статевого дозрівання. Коли, власне, сформується власне «я», формується власне судження і виникає можливість свободи вибору, чим би дитина хотіла займатися. І тому, наприклад, після 8 класу, а зараз після 9 класу, справді може бути профілізація, так, за бажанням власне самої дитини. Ну, а Штайнер пропонує взагалі дати діапазон, і вже саму профілізацію дитина буде реалізовувати вже в дорослому віці, займаючи ті чи іншу функціональну позицію на ринку праці. І тому педагогіка Штайнера, вона є насправді важливим продовженням сучасної педагогіки з дуже важливими акцентами на розкриття власних сил. Його інтуїція, вона підтвердилася досить непоганими результатами в педагогічній практиці розгортання мережі вальдорфських шкіл, і в тому числі частково підтверджується в педагогічній психології на основі експериментальних досліджень. І, власне, вже вікова педагогіка, вікова психологія, багато аспектів, на які вказав Рудольф Штайнер, виходячи із власної інтуїції, вона зараз підтверджується і стає загальним, і є загальним місцем для сучасної вікової психології і педагогіки. Дякую, це, власне, те, що я хотів сьогодні вам сказати.